програмою мають право скористатися всі фізичні особи для утеплення своїх будинків, для поставлення твердопаливних котлів, для заміни вікон. Тобто ті матеріали, які попадають під програму Держенергоефективності. На сьогоднішній день ми очікуємо, оскільки бюджетом України прийнято все-таки продовження програми Держенергоефективності на 2018 рік. І ми очікуємо старту цієї програми, де всім жителям, незалежно від того, чи це буде місто Чернівці, чи це буде область, вони будуть мати можливість скористатися цією програмою. Що стосується програми обласної державної адміністрації, це є додаткова програма, яка дозволяє компенсувати процентну ставку по кредитах. Це є додатковий бонус для клієнтів, тому що процентна ставка по кредитах йде 17,99% річних. Клієнти отримують кредити під цю ставку. Якщо обласна адміністрація компенсовує 10% річних, то ви розумієте, що це є 7,99%, під які беруть клієнти кредити. Тому вона є вигідна і для клієнтів, які на сьогоднішній день не мають можливості утеплити будинки чи замінити вікна, вони мають право скористатися цією програмою. Стосовно, можу додати, можливо, як питання розгляду на сесії обласної ради, зараз в Ощадному банку є додаткова програма, вона називається «Зелена енергія». Вона тільки стартує, її немає в програмі Держенергоефективності, де буде компенсація від держави, проте можна розглядати питання компенсації процентної ставки. Тобто по переліку товарів, які туди підпадають, це є сонячні панелі, сонячні станції, там сума кредиту йде набагато більша, проте ну, до 1 мільйона гривень. Проте це дає можливість клієнтам економити на світлі, яке в подальшому можна використовувати. Тому Ощадний банк, який є державним банком, на сьогоднішній день активно приймає участь в державній програмі, ну і по Чернівцях і області займає лідируючі позиції стосовно видачі саме кредитів клієнтам.